Дмитро Олександрович Піркало народився 14 грудня 1968 року в Дніпропетровську. Має чеські коріння, але дід при народженні записав онука українцем. Закінчив ПТУ за фахом вальцювальник. Був успішним бізнесменом. У 2004 році відчув потребу самоідентифікації. Тепер меценат, медальєр, пошуковик, патріот, активіст Майдану. Поповнює колекції музеїв унікальними експонатами. Готовий увійти до уряду в Міністерство культури. Вітаю глядачів 9 каналу. Знову наш проект «Пані та панове». І сьогодні пан настільки цікавий, наскільки і унікальний, я б сказала. Тому що слово, яке завжди поруч з його іменем, воно для України не те, що не притаманне. Я так думаю, що воно рідкісне. Він меценат. Знайомтеся, це Дмитро Піркал. Меценат, пошуковик, активіст Майдану, патріот і ще багато-багато всього. Привіт, дуже рада тебе бачити. Ми бачилися давно, очно, років 30, мабуть, так? Але це окрема історія з дитинства. Звідки прізвище Піркал? Це муравське прізвище. Мої предки були з-під Брно. Там річка Волтава є. І на початку 19 століття вони переселилися на Вінниччину, на Миколаївка. Так, селище Миколаївка. Тобто ти вивчав свої коріння, так? Так, я слідкую за своїм корінням, тому що цікаво, в результаті чого виходять. Те, що виходить. Так. Тобто ти чех певною мірою? Певною, так. За батьком? Так, я носій чеського прізвища, тому. Але дід перше, що зробив, він записав мене українцем. І ця історія, мабуть, досить сильно вплинула на майбутнє, тому що я не знаю, що його спонукало в ті часи, це 47 років тому, записати мене саме українцем. Він на цьому наполягав. Хоча вони дуже довго з бабунею, з моєю, жили в сквірі. Вони з сквіри переїхали вже в Дніпропетровськ. А вони дотрималися якихось там своїх чеських традицій чи ні? Цього не було? Бабуня в мене була з російських дворян, тому там намішано. Намішано. Угу. Добре. А ти коли зустрічаєш чехів? Зустрічав чехів? Так. Відчуваєш щось споріднене? Мабуть, портрети. Типи є. Зустрічав схожі типи, і що мене здивувало, я, прогулюючись Парижем, до мене звертались саме як до чеха. От це каже про те, що пан чех питав, українець. Але вони не знали, що все-таки кров чеська там тобі тече. Так. Я не афішував цього. Не афішував. Добре. Наскільки я знаю, в тебе немає вищої освіти, є так, тільки мене школа і все. Так. Ні, в чому школа? В мене школа, велика школа. В мене була друга школа наша на Савченка, до цього школи в Павлограді, там потім 86-та на Лівому березі, я там пару місяців вчився. Я після цього було 11-те таке ПТУ на Караваєва, я там півроку повчився, мене викладацький не зрозумів колектив, і ми змушені були переїхати в 15-те ПТУ. Батько тоді встав на захист мене, тому що моє вільне бачення світу тоді людей просто шокувало, і мене перевели я обрав 15-те ПТУ, там була директором Косухіна Наталя Дмитрівна. Чудово. Яка спеціальність там була? Вальцовщик стану гарячої прокатки. Нічого собі. Тобто ти ПТУшник? Так, я вічний ПТУшник. Я після цього, для того, щоб в Пітері отримати реєстрацію, ще 28-ме ПТУ Санкт-Петербурга закінчував рік на токаря ЧПУ. Працював на заводі «Красна Звізда». Це спадкоємець підприємства Нобеля. Сидів в креслі Нобеля.
Бачив бібліотеку Нобеля. На жаль, вона була під ті часи розграбована. Ось. Ну, тим не менше, я це все бачив, воно, я цю енергетику відчував. І стіл бачив, той, за яким Нобель сидів. Я нагадаю нашим глядачам, що я представила Дмитра Піркла, нашого гостя сьогоднішнього, як мецената. Але з'ясується, що він ПТУшник. Як так? Від ПТУшника вирости в мецената? Зараз це будемо з'ясовувати. Взагалі, ти дуже цікавишся історією. Те, що ти робиш задля, наскільки я розумію це, поправиш мене, якщо я не права, задля збереження саме української історії. Як ти до цього прийшов? Ну, прийшов я на цьому на хвилі 2004 року, коли я відчув потребу самоідентифікації, хто я. І тоді почався процес пошуку книжок, які могли б відповісти на деякі питання. А пошук книжок з часом привів мене до пошуку артефактів, які б також могли, коли ти тримаєш в руках документ, який відповідає на твоє питання, то ти певним таким чином отримуєш задоволення і сатисфакцію. Тобто ти прийшов до цього в свідомому віці? Що ти робив до того, до 2004 року? О! Коротко. Багато років жив в Москві. Це самі чудові роки 90-ті. Багато чого побачив, багато чого зрозумів. А пізніше, в 95-му році, зорганізували торгівлю металопрокатом тут, в Дніпрі. І до кризи, до Чорного четверга, був дуже успішним бізнесменом. Ну, а потім понеслось. А потім самоідентифікація зацікавила? Ні, то вже пізніше. Потім вже ж була криза. Там були всі ці процеси встрягання, вистрягання з цього. Туди занурились в борги, винурилися з боргів. Випірнули. Ну, ось. Це для того кажу глядачам, щоб вони зрозуміли, що меценатами не народжуються. В тебе в роду не було меценатів, так? Ні. Взагалі таке поняття, ну, да? В принципі, щось там від Сави Морозова та від Петра Могили. Я вважаю, що Петра це Могили. Дуже голосно, тому що створення музейних колекцій – це, скоріше, продовження тої самоідентифікації. Просто ти розумієш, що самоідентифікуватися мусиш не тільки ти один, а й багато людей навколо тебе, щоб вони змогли отримати відповідь, якщо у них є питання, щоб вони могли отримати якісну відповідь. На матеріалі тих, ну, спочатку це було хаотично. Хаотичний збір якихось артефактів, книжок, поштівок, там, фото. Ну, все, що стосується минулого України, минулого так? України, з яких часів? Чи з яких попадається? З яких попадається? Самий, я б сказав, найдавніший. Старший, так, найдавніший, це 1560 року. Це що таке було? Це мапа, яка відбуває територію України, яку і бачили на той час європейці. Дуже цікаво, і вона дуже цікава тим, що в назві цієї стародавньої карти є помилка, і я шукаю її сестру. От поки що я аналоги без помилок я бачив, а саме з цією помилкою не яка бачив. Там помилка? А там description, а в мене deck. Срібшен. Угу. Літери помінені. Літери помінені. Так, так, так. Вона зроблена вручну? Це вона розфарбована. Вона надрукована ось, і потім розфарбована вручну. Тобто ти думаєш, що це був помилковий варіант, такий бракований, і потім так виправили, і вже решта карт були правильні? Дуже багато космографії було надруковано, їх там 30 чи з чимось от разів перевидавали, але саме цей з помилкою, він унікальний, тому що я поки що я ж не знайшов. Де ти її знайшов і де вона зараз? Я знайшов її в Парижі. Ага. Так.
я працював над медаллю, присвяченою Ані Ярославовні, і поїхав в Сен-Ліс для того, щоб відчути енергетику того міста, де майже тисячу років тому відбувались ці розвиток подій, коли Анна Ярославовна туди потрапила, і, в принципі, зберігається аббатство Сен-Вінсент, існує той пам'ятник, я б сказав, канонічний Анни Ярославовни. Звичайно, моє бачення нашої князівни і французької королеви зовсім розходиться з автором пам'ятника, але ну, кожен творець має право на своє так, бачення. Так, не відволікаємось від карти. Ти знайшов її в Парижі. Так, я знайшов. Скільки вона тобі коштувала? Ой, дозвольте. Таємниця? Ні, я просто не люблю оцінювати ці речі в грошах. Вони мають набагато... А де ти її саме знайшов? От де? Йшов і на вулиці карта? Ні. Чи як? Біля на набережній Сени там стоять антиквари, і вони привернули мою увагу вперше. А потім я з'ясував, що за цими антикварами, які, ну, букіністи, скоріше, є ще крамнички по різних краях, і я знайшов адреси цих крамничок і пробігся. І в першу свою подорож я знайшов дві, здається, мапи. А другий раз я поїхав, я вже приїхав свідомо за ними, і стосік карт такий добрячий привіз. Лов був хороший. Так. Де? До речі, одну з них я на Покрову передав Чигиринському заповіднику, тому що ну, заповідник досить молодий. І от стародавніх речей, до яких міг доторкнутися Богдан Хмельницький, їх обмаль. А паперових зовсім нема. І от ця мапа 1631 року, яка відбиває нижню течію Дніпра, і на якій присутній сам Чигирин тогочасний, я передав заповіднику для того, щоб надати йому статусності, що це заповідник, який треба приїхати і побачити такі рідкісні речі, які, в принципі, я не кажу, що тримав в руках Хмельницький, але міг. Тобто ти знаходиш карти, я знаю, акції, так певні, ну, книжки, листівки, фотографії, там різні документи. Де можна їх знайти? Ну, в крамничках у букіністів, зрозуміло, так? Дуже багато джерел, дуже багато. В яких ще країнах ти знаходив їх? В Парижі? В Парижі, так. Франція, в Німеччині я привозив документи, з Німеччини привозив документи, з Відня привозив документи. Ну, власне, і все. Ну, і по Україні також. Україна, само собою, тут просто є декілька заходів, де збираються західні ділери, так сказати, приїжджають з своїм крамом, з історичним. І на аукціонах, мабуть, також, так? На аукціонах обов'язково, я відслідковую аукціони. Скажи, бо... тебе вже знають на цих аукціонах? Знали. Знали, я був активніший. Зараз я, ну, в зв'язку з цим шаленим курсом поступово відпустив цей момент. В мене там є дещо для найближчого часу для співпраці з музеями, для популяризації і благодійницької роботи. До речі, мене цього року музей Ворницького висунув на народного благодійника. Це дуже почесно, тому що там не комісія, не журі, не запрошені люди визначають переможця, а визначається прямим голосуванням. Ну, якщо народний благодійник має визначати народ, все правильно. Так, на сайті Асоціації благодійників України відкривається голосування, про це повідомляється, і з того моменту будь-яка людина може зайти, передивитися, хто з народних благодійників що зробив, і віддати свою перевагу тому, кому вважають
За потрібне. За потрібне. Тому кому вони довіряють, кого поважають? Скажи, будь ласка, ну я розумію, що якщо це аукціони, якщо це колекціонери, це, мабуть, ну, дорого, так? Тому що люди обізнані, люди в темі, вони розуміють, наскільки це цінні речі. А буває так, що тобі щось дістається там випадково, наприклад? Буває. Є... В якихось смітниках. Є, ну, з смітниками важче, бо грамотіїв дуже багато. А випадкові знахідки бувають. Бувають, що люди просто не підозрюють цінність цієї речі, тому що вони щоденно в це не занурені. Ну, в більшості це одиничні випадки. Це були речі, які я придбав, не усвідомлюючи те, що я купую. Були випадкові моменти на тих же ж аукціонах, я таємниці розкривати не буду, але вже тенденцію впіймав, коли і що можна, як трохи зекономити. Тобто можна, мабуть, на старих квартирах у якихось там бабусь, дідусів щось знайти, так? Ну, чи вже малоймовірно? Є люди, які цим займаються спеціально. Вони знаходять тих бабусів, дідусів ще до того, як... там, з такими пенсіями, з такими достатками, не диво, що людина дорогоцінні речі може віддати за безцінь, за те, щоб просто отримати тобто, сматочок хліба. Тобто ти пошуковик не по бабусям, я зрозуміла. Ну так. Там вже до тебе всі пройшлися. Так, так. Добре, а який найцінніший документ, от, на твою думку, тобі вдалося потримати в руках? Ну, може, найцінніше, тому що він унікальний, не за грошовою вартістю. Для тебе, що тебе, наприклад, так, ти взяв і в тебе перехопило дух? Їх дуже багато. Від кожного перехоплює дух? Дуже багато, тому що коли ти знаєш, наскільки цей, ну, наприклад, ми починали співпрацю з музеєм, були... документи, які розповсюджені, які можна побачити там досить часто і на тих же ж аукціонах, і у ділерів, там вони коштують таких помірних грошей, це все. Потім знаходиться випадкова річ, про яку не знає ніхто. Ну, акція там, або облігація, або бон якийсь, який ще не потрапляв в поле зору, чи в Україні не потрапляв. Це захоплює і це спонукає до пошуку. І потім, коли йде обговорення на європейських сайтах цих документів, ти бачиш десь документ, знову ж таки, про який ти не підозрюєш, але ти знаєш, що його вже можна шукати, що він існує. Бо багато європейських фірм були невеличкими, і ті, які там в мільйонах франків, в десятках мільйонів рублів російських тогочасних, мали свої статутні капітали, то маленькі там, ну, 600 тисяч, мільйон, і там акцій було зовсім небагато, і знайти їх проблематично. Ти нещодавно передав Дніпропетровському історичному музею, там дві акції, так? Так. Я бачила. А чим цінні от такі папери? Кому вони цікаві? Що вони відображають? Що вони нам дають? Ну, з мапами зрозуміло, з книгами зрозуміло. Ну, акції. Ну, це такі ділові папери, да, цінні. Так. Ну, справа в тому, що в Україні не існує жодної такої колекції, ну, з тих, що я знаю, по скріпофілії, таких, як зібрано на сьогодні в музеї Яворницького. Чим вони цінні? Вони цінні тим, що війни, революції, НКВДшні чистки, КДБшні чистки, спалювання, перепалювання документів призвели до того, що інформація про підприємства, про рух капіталів, про рух інвесторів, про кризи, підйоми, все це нівелювалось і в один якийсь набір слів перетворились іноземні інвестиції і все. А кожен з цих паперів, він дуже інформативний, тому що він, крім того, що він несе там підписи тих, хто утворював підприємство, печатки цих підприємств. Кожен документ несе на собі там ще купу інформації,
укази імператора на створення підприємства, дозволи, засідання учасників, потім нотаріуси, які засвідчували вірність цих документів і підписів. Це дає надію на те, що наступне покоління дослідників зможе, вже маючи первинну інформацію, маючи гарну французьку, англійську мову, сісти, поїхати в Європу і вже гарно опрацювати ці процеси, які відбувалися. Ну, європейці, не можна сказати, що вони дуже захоплені цією історією, тому що вони втратили шалені гроші на інвестиціях в тодішню Україну. Але це не наша провина, це наша біда, це наша велика біда, бо ми могли розвинутися разом з усією Європою і бути її складовою на рівних сьогодні. Але грабунок, націоналізація, перерозподіл, вбивство і все інше, що робили більшовики на наших землях, призвели до того, що ці землі знову перетворились в випалені землі. Те, що ми успадкували після радянської кооперації, це абсолютно інша історія, і вона була розрахована зовсім не на те, щоб наші люди жили краще. Тобто ці документи – це певний урок певної історії, болючої, так, але з якої треба робити висновки, так, щоб цей урок справді спрацював. Скажи мені, будь ласка, як ти вирішуєш, якому музею подарувати експонат? Ну, в першу чергу, мабуть, так, тебе номер один є Дніпропетровський, тому що рідний. Чи ні? Чи не так? Однозначно так, тому що я вчився міркувати, створювати музейну колекцію саме в товаристві з музеєм Яворницького. Я слухав критику, я слухав зауваження. Надія Іванівна Капустіна дуже досвідчений музейник, тому і дуже делікатний. Ось тому я багато що почерпнув. Співробітники музею, чудові професіонали, тому я постійно вчусь. Тобто, як ти вирішиш, кому дарувати? Там, де є колекція, яку треба доповнювати, певне? Скоріше, в даному випадку, зараз це було за географічною приналежністю, тому що Катеринославська губернія включала в себе і Юзівку, нинішній Донецьк, і Луганськ, і Олександрівськ, нинішнє Запоріжжя, і половину Кривого Рогу, він був поділений, половина входила в губернію Катеринославську, половина в Херсонську. І, в принципі, багато цих підприємств, знаходились, акції, яких я передавав, саме на території Катеринославської губернії. І книга, яка зараз написана на той підставі, яку дали можливість отримати ці документи, вона саме про ці підприємства, про цей регіон, про Катеринославську губернію. В яких іще українських музеях є речі твої? Не так давно я заклав підмурок колекції в Запорізькому краєзнавчому музеї саме по документах. І з Львівським історичним музеєм ми давно співпрацюємо, і зараз у них там були розкішні нафтові промисли, і там були і англійці, і бельгійці, і там... Як приємно чути розкішні нафтові промисли, але прикро, що були. Ну так. Ну добре, ти ще медальєр, наскільки я знаю, ця частина твоєї діяльності, вона так трошки в тіні поруч з твоїм меценатством, так? Ні. Це... Чи ні? Абсолютно не в тіні. Я... В цьому році буде 10 років моєї творчої діяльності. Ми стартували у 2006 році, перша робота була присвячена ще Дніпропетровську. Ось 230 років, і з цього ми з товаришем зробили цю роботу і захопилися. А твій внесок в цю роботу який? Ти малюєш, ти розробляєш, чи ти минуле вальцовщика згадуєш? Так, згадую минуле вальцовщика. Ну там, правда, трохи інше, там карбування там відбувається. Ну ПТУ допомагає?
Так, причому кожне по-своєму. Це формування особистості, тому дуже допомагає. І ні, я не малюю. Я створюю задум, я збираю матеріал, який я хотів би бачити втіленим. І потім ми сідаємо з, ну, це, з художником. Скульптором. Скульптор. Який безпосередньо робить потім модель. І створюємо сам ескіз. Потім я його затверджую. На основі його готується модель гіпсова. Потім з гіпсової моделі лазером зчитується картинка. Картинка, так. І карбувальний інструмент вирізається там. Він же, тобто, в принципі, не можна сказати, що ти медальєр. Ти тут меценат духовний, скажімо так, ти автор ідей, ти натхненник, так? Є така спеціальність натхненник? Ну, я себе, це не я себе назвав, це з часом, я не пам'ятаю, хто перший, десь в пресі з'явилося, мене визначили як медальєра, я не став сперечатися, бо, в принципі, це належить мені. Це мій задум, це моє втілення, це я сплачую за те, що я не можу зробити сам, а продукт належить тобто мені. Тобто ти продюсер, в принципі? О. Ні. Не продюсер? Ні, це не продюсування. Продюсування – це адміністрування, і, скоріше, з допомоги з грошима. Не будемо сперечатися. Добре, я буду називати тебе натхненником, хай тебе люди називають медальєром. Твоя слава від тебе нікуди не піде. Ти вже в історії Дніпропетровська. Як воно за життя бути в історії, потрапити в історію? Як ти відчуваєш це? Я ніяк не відчуваю, тому що в більшості людей це, ну, в принципі, байдуже. Ну, приємно, всі, коли потім буде, наприклад, табличка на музеї, да? Ця колекція подарована Дмитром Олександровичем Пірковим. Я про це не думаю. Для мене на сьогодні важливіше поставити наголос на нашій європейськості, на тому, що ми дуже сильно пов'язані, що культурні контакти, вони не тільки сьогоденні, вони тисячорічні, і, в принципі, українська історія ще не написана, вона просто ще не написана, її не існує. Особливо історія 20-го сторіччя, вона відсутня. А до української мови ти прийшов теж в 4-му році? Тому що в дитинстві ми не розмовляли українською, ну це правда. Ми її вчили в школі, там проходили, там я навіть читали. Її не вчив в школі. Ти навіть не вчив, це був звільнений? Ні, я ігнорував, так. Страшні речі зараз кажеш. Але ми бачимо, що нічого не втрачено, і можна знову-таки в свідомому віці прийти до багатьох речей, так? І до мови в тому числі. Просто проживаючи там на шахтарському там поселенні в Павлограді або в центрі Дніпропетровська поміж Озеркою і обкомом партії, то навряд чи в ті часи можна було почути українську мову, тому я... Ні, чому ти, ми не говорили українською, це зрозуміло. Чому ти заговорив, мене цікавить. Це була складова пошуку самоідентифікації, це був неодноденний складний вибір. З мене спочатку всі сміялись, коли я починав ламаною українською розмовляти, це було комічно. Потім був період, коли я мичав і перекладав. Зараз згадаю слово, як же ж воно звучить. Потім період, коли ти постійно практикуєш і не переходиш на російську, ти починаєш думати українською. І Справа звички, насправді. Правда? Ну, якщо скоріше, ти хочеш виробити так, собі цю звичку, то це буде потреби, звичка. Так, потім так, ти так, просто так, навіть так. І не це не підконтрольне тобі. Воно стає органічним, органічним, просто притаманним тобі. Чехи великий вплив на мене зробили. Це 20-річчя поміж війнами, коли Чехія в 18-му році стала незалежною і уряд Масарика прийшов до влади, і правильна мовна політика призвела до того, що в 18-му році чеською розмовляло тільки 20% чехів, а в 38-му чеською не розмовляло тільки 20%
такого фанатичного німецького. В багатьох країнах Старої Європи був шанс втратити свою мову, якби вони її не захищали. Угорці дуже люблять свою мову, хоч яка вона там складна і незрозуміла іншим, але вони принципово з іноземцями англійською не розмовляють, якщо вже немає такої жорсткої потреби. Це так і є. І їм вдається це зберігати, це і правда. Французи роблять, і чехи так опір. Само, і французи так само роблять, коли вони хочуть наполягати на своїй самоцінності, скажімо так, і на своєму місці в історії. Взагалі, тебе є мрія, я знаю. Ти про неї не дуже говориш, але ми з тобою торкнулися трошки цієї теми. Це музейна Україна. Так? А, так. Ну, це був такий, не задум, це просто до цього обставини підштовхували знайомство з музеями України, з музейниками, з музейним середовищем. Це, за суспільним, можна просто сказати, за суспільною увагою, на жаль, в Україні. Українцям треба було б цьому набагато більше уваги приділяти, і багато питань тоді б вони на багато питань отримали б відповіді. І почалась моя співпраця з музеєм Яворницького, а потім було багато музеїв України, і Львівський історичний музей, і Київський музей коштовностей. Потім Чигиринський заповідник, поламані потім ідемо ми, а потім Запоріжжя. Я після Майдану почав активно співпрацювати з Запоріжжям. Мій товариш, можна сказати, майдановець, прийшов на керування культурою в міську, в обласну вода, адміністрацію Влад Мороко в Запоріжжі, і у них відбувся просто вибух культурного життя, і в цьому вирі гріх було не взяти участі, і починалась наша співпраця з... Я передав деякі артефакти з Майдану, а потім це з музеєм, з краєзнавчим, а потім ми ще з заповідником Хортиця одночасно почали. Тобто це такий міст від музею до музею, до музею, так? І мрія була добудувати до Донецька цей міст, такий місток утворити музейний схід-захід. І, в принципі, з часом можна було б робити навіть там під час передання якогось артефакту, якісь прямі включення. Тут дуже часто це робиться для того, щоб коливання постійно були і в пресі, і в медіа, про те, що музейне життя є, є нові надходження, нові цікавинки, які відкривають нові сторінки. І дуже багато працюючи з цим, я уявляю, скільки всього в світі. Ти буваєш в музеях в Європі, в світі, так? Так. Є бував, різниця? Зараз, бував. Добре. Мені здається, що наші музеї зараз починають розуміти, що потрібен менеджмент, потрібен public relations, так, потрібні ще якісь речі, що треба трошки, вони консерватори здебільшого, що треба цього консерватизму позбавлятися і робити музей більш популярним і не боятися цього слова – популярність, так? Так. Коли ти був в музеях в Європі, що кинулася в вічі якась така кардинальна різниця, скажімо так, На вартості квитка. Тільки на вартості квитка. Це початок. Це початок, з чого все починається. Люди сплачують за ту інформацію, за те, що збережено, за те кондиціонування, за ті датчики, які слідкують за збереженням експонатів. Це все закладено в вартість квитка, і коли там сплачуєш 8-10 євро за відвідування музею, це нормально. Я просто хотів би побачити в Україні людину, яка за 10 євро зайде в музей. А нашим музеям також треба це все робити, і воно робиться, наскільки це можливо. Інколи це в дідівський такий спосіб, інколи... Тобто культура – це щось вартісне має бути? Це дуже вартісне. Ви собі не уявляєте, як європейці трясуться за кожним
експонатам. І у них також є проблеми, у них також музеї закриваються, колекції продаються, але ставлення європейців до культури, воно, ну, його не можна порівняти з нашим. Там слово «байдужий» нема. Там всі... Ми прийдемо до цього, як ти думаєш? Звичайно. Коли закінчиться цей перехід від Homo Sovieticus до Homo Europaeus, з вашого дозволу, звичайно, ми, наші діти навчаться цінувати, тому що це той фундамент, на якому будується держава. Тому що не побудувавши культурний фундамент, це інше, воно втрачає сенс. Будувати ці рагульські міста на кшталт Дніпропетровська, Києва і тому подібного, не просто непродуманою архітектурою, безвідповідально, аби для того, щоб терміново якийсь зиск отримати, це нонсенс, це не по-європейськи. І розплачуватися, на жаль, будуть наші діти за це все. Тобто ми не доживемо, так? Доживемо. У нас просто нема часу. Глобалізація вже відбулась, зараз буде все змінюватися дуже динамічно. Ми отримали в руки механізми для втілення цього динамізму. І у нас просто немає інших варіантів. Ми зараз будемо шалено розвиватися. Дай нам Боже тільки один пристойний український уряд з українським президентом і... Тобто спочатку треба дожити до пристойного уряду. Скажи мені, за нього ласка, треба проголосувати, це наша відповідальність. Так, його народити спочатку треба, мені здається, і виховати. Він є, просто люди лінуються шукати. Люди одних лякають новітні ідеї, інших помірковані. А ти пішов би в уряд? Я пішов би в уряд. Чим займатися? Культурою? Я пішов би на міністра культури, на замміністра культури. Всі почули? Мій гість, мій друг дитинства, пішов би на міністра культури, я пишалася б тобою ще більше. Скажи мені, будь ласка, меценатом бути вигідно в Україні? Це не має сенсу. Крім того, що ти розумієш, для чого це робиться, в усьому іншому це не має сенсу. Для чого тобі це потрібно, я вже зрозуміла. Ми півгодини про це якраз і говорили, тому що все на майбутнє. Ти працюєш на майбутнє. У нас немає сучасного законодавства, ми живемо за радянським законодавством, яке вже завшили і тому подібне. Завшилене. Його терміново треба змінювати. У нас немає законів ані про антикваріат, ані мого, можна сказати, доброго знайомого великого мецената Запоріжжя. Влада Януковича пограбувала на колекцію, яку спеціалісти мінімально оцінювали в 5 мільйонів доларів. І він... Не так давно отримав, 6 років він судився, він отримав якісь ошметки з тієї колекції. А після входу людей в будинки Януковича і Пшонки він ідентифікував свої предмети колекціонування в цих колекціях. Тому, так. Не дарма ж ми в тих приміщеннях, які нам показували потім після наших можновладців, бачили дуже багато предметів антикваріату. Так. Тобто люди розуміють, скільки це коштує, скільки можна залишити нащадкам. Губа дура, як ми кажемо, такою би губою да м'ятко хлібнуть, як ось, то кажуть. І це один з законів. Потім про продукт мистецтва. У нас нема. Ти намалював, ти створив, ти можеш бути геніальним художником на Заході, у нас ти будеш тим, хто ти є. Це ж ставлення до культури. Скажи мені, якщо прийняти всі ці закони, якщо прийняти, от так, як треба їх прийняти, меценатів буде більше в Україні? Люди більше хочуть? Це третій закон про меценатство. Це все можливо, за умов елементарного виконання Конституції, яка вже існує. Не треба нової. Виконуйте ту Конституцію, яка вже існує, і все буде добре. І тоді і уряд буде контрольований, і парламент буде притомний, і контроль над президентом знайдеться. Все це дуже просто, для цього треба
нормальне оподаткування і середній клас все сформує. У нас... Знаєш, найстрашніше те, що розумні люди кажуть те саме, що й ти, і всі це розуміють, що треба нормальне оподаткування, треба виконувати закони, треба почати з себе. Ну, всі, так, ми всі так, це так. повторюємо, да? Чисто там, де не сміття, там, де прибир... Все це ми знаємо. Це з дитинства нас виховує, це все є. Чому ми цього не робимо? Я скажу цьому, чому. Тому що притаманний оцей демократизм, лояльність і толерантність українського народу ну, не дозволила високоякісно розвісити хабарників, злочинців по стовпах, як це робили під час революції європейські народи. Там ніхто не панькався, там Чаушеску за Чаушеску. Тобто там... ми надто добрі. Так, ми надто добрі. Ми до себе ставимося вибагливо, вимагаємо від себе багато чого, але на цьому все закінчується. Ми не об'єднуємося для того, щоб піти і вимагати це від когось. Ми дозволяємо, ми голосуємо за Ігоря Краснова. Ну, так, ну. без політики, а, будь вибачте, ласка. Так, вибачте. Тобто, українцям треба бути більш злими? Українцям треба об'єднати свої сучасні... об'єднатися в сучасні політичні сили і сучасно вимагати те, що, на що вони мають право. І покарати своїх злочинців. Ну, я думаю, що якщо на хвилі Майдану не покарали і не увійшли в парламент, не зробили революційний парламент, то я думаю, що ніхто вже нікого не каратиме. Це просто буде розтягнене в часі, я так думаю, років на 10. Ну, хоч одне заспокоює, що доброта все-таки не найгірша риса. Я тобі дуже дякую, чекаємо тебе в гості ще, тому що розмова безкінечна, дуже довга і дуже цікава, говорити будемо. Обов'язково ще і дякую. Не раз. Мій гість сьогодні – це меценат Дмитро Пірков, медальєр, пошукач, патріот, майданівець і таке інше, який готовий бути міністром, міністром культури України або замміністром, який вважає, що українці – надто добра нація. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям слава!